Блищить тільки золото. Максим Богайов став чемпіоном Європи з карате ВКФ на 11-му континентальному молодіжному турнірі Ю-21, який проходив у кіпрському місті Ларнака. Вихованець харківського спортивного клубу «Вагар» був першим у ваговій категорії до 84 кілограмів. Європейський титул дістався йому у неймовірно важкій боротьбі з суперниками з 29 країн. Бугайов виграв 5 поєдинків, і всі вони вимагали максимальної віддачі. Адже навіть найменша помилка могла призвести до поразки. На шляху до фіналу 19-річний студент Академії фізичної культури здолав Данила Анісімова, який представляє Бельгію з перевагою в 1 бал 4-3. Лідера вірменської молодіжки Гора Нарсісяна переміг з переконливим рахунком 5-0, серба Михайла Влашича 4-1. Майбутнього бронзового призера Вітомира Трайковський з Македонії здолав з мінімальною перевагою 2-1. У титульному бою Бугайову протистояв французький каратист Олександр Мартінес Нуньєс. Це була велика битва, яку підопічний президента клубу «Вагар» Рудика Сагрунова та головного тренера національної збірної України Миколи Сіраковського виграв із рахунком 4-2. Перемога знакова. Максим Бугайов – перший чемпіон Європи серед молоді в історії харківського карате ВКФ. Загалом українці вибороли у Ларнаці у 3 вікових групах 4 золоті, 2 срібні та 2 бронзові медалі та посіли третє загальнокомандне місце після збірних Іспанії та Італії. У чемпіонаті Європи брали участь понад 1100 каратистів із 49 країн. Катерина Табашнік посіла 4 місце на міжнародному турнірі зі стрибків у висоту, який проходив у чеському Густопечі. Харківська спортсменка завершила змагання з особистим рекордом нинішнього сезону 1 метр 93 сантиметри. 1 метр 95 Табашнік не скорилася. Виграла змагання британка Морган Лейк. Вона подолала 1 метр 99 сантиметрів. Срібна та бронзова медалі дісталися ще одній українській висотниці Ірині Геращенко та Христині Овчинниковій з Казахстану, які програли переможниці 2 та 4 сантиметри відповідно. У третьому турі третього етапу футзального чемпіонату України в екстралізі МСК Харків зустрічався з останньою командою групи «Центр» рятувальником «Ровни». Передматчові розклади були на користь харків'ян. Мало хто сумнівався, що вони візьмуть 3 очки та зроблять це впевнено. Однак у футзалі трапляється всяке, і недооцінка суперника найчастіше призводить до неприємних сюрпризів. У тому, що аутсайдери теж хочуть і вміють перемагати, містяни переконалися у попередньому матчі, в якому вони поступилися Черкасоблоенерго 5-7. А гра з рятувальником підтвердила цей доказ. Добре, що роменські універсали так горіли бажанням виграти, що забивали в чужі та свої ворота. І тричі ведучи в рахунку, лідерство в підсумку не втримали. Перший тайм вони завершили на свою користь 2-1. Одразу після перерви господарі провели другий автогол на 31-й хвилині, в черговий раз вийшли вперед. Але це був їх останній успіх. Наприкінці матчу краще діяли підопічні Дениса Овсянникова. Мабуть, згадали, що грають далеко не з лідерами, а очки потрібні. На 33-й хвилині Владислав Васильєв відновив рівновагу. На 36-й Владислав Сорокін приніс харківській команді вольову перемогу 4-3. Набравши в 16 матчах 30 очок, МСК Харків посідає у таблиці друге місце. Очолює групу «Центр» «Київський хіт», в активі якого 35 турнірних балів. У західній групі лідери «Ураган» з Івано-Франківська, «Львівська енергія» відстає на 3 пункти. У Чернівцях завершився 8-й тур чемпіонату України з волейболу в чоловічій суперлізі. Юракадемія здобула 1 перемогу. Програвши стартовий матч решетирівці з Полтавської області у 5 сетах і поступивши з Дніпровському «Прометею» 1-3, харків'яни в заключній зустрічі завдали поразки житомирській команді «Житичі Полісся». Юристи Сергія Коваленка були сильнішими у 3 партіях – 30-28, 25-19, 25-22. 17 ігрових очок переможцям приніс Ілля Поліщук, 16 – Віталій Сухінін. У таблиці харківські волейболісти йдуть на 4-й позиції. Вище розташовується епіцентр Подоляни, Прометей та МХП Вінниця. Нижче знаходиться Житичі Полісся, який відстає від Юракадемії на 1 бал. Решетілівка, поліція охорони Динамо Тернопіль та Барком збірна України Ю-18 Львів. 9-й заключний тур першого етапу чоловічої волейбольної суперліги пройде з 16 по 19 лютого. За його підсумками будуть сформовані пари першого раунду плей-офф.
Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.